Деквадол лікує горло, полегшує біль. Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на фронті навколо нього станом на 29 січня, понеділок. У нас тривають дуже активні бої, важливі бої, власне, між Луганщиною і Харківщиною в районі Крохмального. Це Сватівський напрямок, і там росіяни продовжують штурмувати. Обговоримо обов'язково ситуацію на Куп'янському і Сватівському напрямку, і так само про Авдіївку поговоримо, де десятки російських атак не спиняються, однак є вже ясність, що там на півдні Авдіївки відбувається в районі царської охоти чи царського полювання. Наскільки серйозним був той прорив трубами під землею з боку росіян, є безпосередньо вже відеокадри із того району, надані нашими військовими. Ну і крім того, власне, про реальні наслідки прильотів із хаймарсів по полігону операторів дронів біля Іловайська, там у росіян втрат ще більше, ніж здавалося раніше, ніж повідомлялося раніше. Ну і також про інші несподіванки, які можуть виникнути на Бердянському напрямку, на інших напрямках, так само сьогодні будемо говорити в деталях. Почнемо, власне, наш огляд із ситуації на прикордонні між Україною і Росією. Це Білгородська область. Ми не про дрони сьогодні, а про скиди боєприпасів або внештатні сходи боєприпасів, як кажуть росіяни у своїх звітах різноманітних. Отже, Астра-видання та інші джерела написали про те, що от у Корочанському районі, це приблизно там, де було, власне, збито Іл-76, але Іл-76 збили от на північний схід від Корочі, біля Яблунева, а це трохи південніше від цього міста Короча. Власне, біля одного із хуторів виявили у суботу ще ФАБ-250, фугасну авіабомбу, яка впала біля хутора Постників. Якось так, Постників українською перекладає, але, власне кажучи, невеличкий населений пункт. Мешканців навіть вирішили не евакуйовувати звідти російські там МНСники чи вибухотехніки. І, зрештою, ліквідували бомбу там на місці. Може, там мешканців було один-двоє, що в межах Росії, абсолютно, як каже Путін, санітарні втрати. Ну, загинуло би там кілька мешканців хутора, ніхто би і не помітив. Зрештою, подібні бомби було виявлено так само у Білгородській області. Це все за вихідні. Тобто, уявляєте, летіли російські літаки і рясно губили бомби. Крім цього хутора, бомбу виявили також у селі Стрілецьке Білгородського району на вулиці Лісовій. Там вже довелося евакуйовувати людей. Це поблизу Білгорода було. Теж ми це село шукати не будемо. Ну, але розуміємо, що там населення, так би мовити, щільніше проживає. От навіть видно це село у нас на карті. Тобто, от воно дуже близько до Білгорода. Це буквально кілометрів 10 до Білгорода, навіть до центру міста. І, відповідно, тут вже довелося евакуйовувати. Перш ніж ліквідувати бомбу, евакуйовувати людей, 150 жителів вивезли на безпечну відстань, а потім вже підірвали цю бомбу. І це ще не кінець. В районі хутора Іонівка так само вже нещодавно знаходили бомбу і ще на тижні знаходили. І, відповідно, так само вже з'явилася підтверджена інформація, що і там довелося цей боєприпас ліквідовувати. Отже, три випадки за тиждень, з них два – це за суботу-неділю, скажімо так, і, відповідно, ці знахідки доволі регулярно, так би мовити, виявляють в різноманітних населених пунктах Білгородської області, що свідчить про єдине. Російська авіація доволі активна в цьому районі, літає, носить ці бомби до українського кордону і скидає їх на Харківщину. Відповідно, часто ці бомби, як то кажуть, роняють на голови самим же росіянам. Іноді вони не вибухають, і от їх уже доводиться ліквідовувати пізніше. Тож не дивно, що українські системи протиповітряної оборони б'ють регулярно у цьому районі вже останнім часом. Ну, от і, власне кажучи, історія з Ілом-76, до якої ми сьогодні повернемося, це частина стратегії оборони нашої території Харківщини, от, з боку
якраз підрозділів протиповітряної оборони і повітряних сил, які тепер будуть дуже уважно ставитися до польотів російських літаків в районі Білгорода. Уважно в тому сенсі, що ці літаки возять боєприпаси, ракети, снаряди, і Білгород використовують як логістичний хаб. Ймовірно, висловлюють уже деякі аналітики, зокрема російські, таку думку, що після збиття Іл-76 біля Білгорода перенесуть основну базу розташування, власне кажучи, російських цих літаків, то військово-транспортних, їхньої посадки у Воронеж. От, власне, аеродром, який розташований біля Воронежа, стане основним місцем, власне кажучи, призначення, пунктом призначення цих літаків, а вже з Воронежа приблизно там 230 кілометрів будуть вести у бік Білгорода ці боєприпаси, які привозять літаками ближче до України, от російські окупанти, російська авіація. Отака от історія. Власне, далі рухаємося до Куп'янського напрямку. У нас загалом по всіх напрямках відбулося 74 бойових зіткнення, як повідомляє наш Генштаб. Але от біля Синьківки ворог був дуже активний і продовжують намагатися вони обійти Синьківку з різних боків. І от на захід від Синьківки, на північний захід, от у цьому районі, були певні успіхи просування росіян у лісах біля Синьківки. Закріпитися їм там не вдалося, але ось як мапа змінювалася якраз впродовж останніх днів, це ще із п'ятниці на суботу зміни, тобто от було певне просування на кількасот метрів на південь у цих лісах, на північний захід від Синьківки. Ну от відтоді суттєво мапа не змінилася. Йдуть бої, тут йде, відбуваються спроби ворога відтіснити назад на північ, не дати йому закріпитися. Так, по якраз межах лісу певне просування не було зафіксовано. Отже, як пишуть про це оглядачі, що через хаос, який утворився в цьому районі в обороні, це, як правило, описують неузгодженість між різними підрозділами, скажімо так, між собою, на стиках різних ділянок оборони відбувається певне непорозуміння, і от тоді у ворога є певний успіх на окремо взятій ділянці. Зараз там проходять заходи зі стабілізації, відновлення позицій, як повідомляють автори, зокрема, проєкту «Діп Стей». Це те, що стосується Синьківки. Що стосується ділянок поруч, Ягідне, Іванівка, тут бачимо загалом без змін, а от Табаєвка, Крохмальне, ділянка на трасі до Сватового, Куп'янськ-Сватове, жовтим кольором трасу тут позначено. Тут у нас події у розвитку відбуваються. На жаль, до кінця стабілізувати ситуацію ще не вдалося, але зараз тривають бої в районі населеного пункту саме Табаєвка. Це село північніше від Крохмального, на північний захід розташоване. І ось після того, як штурманули позиції у Крохмальному українських захисників, тут якраз тримала цю ділянку 103-я бригада сил ТРО Збройних сил України. Після того, як росіяни бомбами, танками, артилерією, коригованими авіабомбами в першу чергу, але потім підтягнули танки, артилерію, розбили спостережні пункти і от передню лінію укріплень українських військ, то після цього штурму доволі масованого наші військові відійшли з цих позицій, відійшли на інші позиції західніше, ближче до Піщаного, буквально там на кілька кілометрів від Крохмального. І також по Табаєвці відбувалися подібні події. Теж ворог мав успіхи у своїх штурмах. Ми зараз побачимо, що фактично зайшли в Табаєвку. Це дуже таке суттєве просування по відстані до 2 кілометрів. І ось далі вже почали з бої, аби ворога з Табаєвки відтіснити. От в північній частині цієї ділянки вдалося її перевести в сіру зону. Тут річка тече, така невелика місцева річечка. От по ній, власне кажучи, зараз проходить фактично лінія бойового зіткнення. Описують оборонці цього району ситуацію так, що в Табаєвці частину позицій вдалося повернути. Фактично село половина на половину поділене між зонами контролю окупантів і наших військ. Однак, от як ми наблизимо, ми навіть будинків тут не побачимо по Табаєвці. Навіть якщо на супутникові мапи перейти, ми зараз не будемо цього робити. Але видно, що село і до війни було доволі невеликим. Таке маленьке село, більше на хутір подібне. А зараз воно взагалі безлюдне. Це зрозуміло, там немає цілих будинків. Фактично там 3-4 хати, і то вони розбиті абсолютно. І за цю місцевість йде боротьба.
Важливо тут, аби зрозуміти ймовірний розвиток подій, і що сталося, що буде відбуватися, поглянути саме на топографічну карту, на карту, власне, фізичного рельєфу цього району. Тут на мапі Deep State позначені топографічні певні особливості, от темними такими плямами, це пагорби, висоти. І ось бачимо, що якраз за Табаївкою тягнеться така гряда висот до Піщаного і так далі, такою смугою аж на захід до ріки Оскіл, до тих населених пунктів, які розташовані вже біля Осколу. І от ці якраз позиції, ці висоти, вони є більш вигідними для оборони в цьому районі. Село Штабаївка в низовині розташоване, і фактично його утримувати, перебувати на території колишнього села, є надзвичайно невигідно, адже ворог якраз атакує із висот від Володимирівки, від Крохмального і от за трасою якраз на Сватове. Вже далі там у нас теж річка протікає одна і друга. І за цією трасою розташовані теж важливі висоти, з яких росіянам було доволі таки, ну не те, що зручно, але вигідніше штурмувати, атакувати села, які розташовані в цьому районі нижче по рельєфу. Це Крохмальне. От було втрачено певні висоти біля Крохмального, біля цієї траси. Після цього, як по накату росіяни рухалися от у цю яму, в низовину, в бік села Крохмальне і в бік Табаївки. Є в мене також і скріншот просто такий із карти от фізичних, от топографічних висот у цьому районі. Бачимо, що зеленим кольором позначено місце, де Табаївка розташована. Я підкреслив назви обох сіл Табаївка і Крохмальне, їх добре видно на екрані. От бачимо, що якраз де межа Куп'янського району, де от червоним таким кольором позначені висоти, це були території, за які йшла боротьба. Їх частково контролювали українські військові, не частково росіяни. І от після того, як вдалося розбити передні там спостережні пункти і позиції українських військ, росіяни отримали тут перевагу в цьому районі і відповідно вже штурмують західніше Крохмальне, яке в низовині розташоване, окупували його, далі вже на територію Харківської області зайшли. І ось біля Табаївки так само продовжують зараз свої штурмові дії. Відразу ж за Табаївкою, як ми бачимо, розташовані знов червоними плямами позначені висоти, які можна і треба обороняти, аби не пустити ворога далі. Ну, а південніше от також село Піщане, розташоване від Табаївки, воно теж у низовині. Тут перепад висот приблизно 100-200 метрів, тобто фактично ці пагорби мають висоти до 200 метрів над рівнем моря, а села розташовані метрів на 100, подекуди трохи більше, нижче по рельєфу. От такий характер цієї місцевості, це для кращого розуміння. Отож, зараз у цьому районі триває боротьба, тривають стабілізаційні заходи. До цих же подій можемо, власне, заяву наших Збройних сил, командування сухопутних військ процитувати, що які спростовують захоплення Табаївки ворогом. І от пишуть наступне, заявляють наступне. Те, що противник зараз у своїх пабліках вихваляється Табаївкою, не відповідає дійсності, там тривають бойові дії. Відповідно, жодної Табаївки ворог не захопив. Начальник служби зв'язків з громадськістю командування сухопутних військ ЗСУ. До цих же подій так само можемо і згадати про неофіційне повідомлення, яке вже в пресу просочилося, тому не є конфіденційним, про відсторонення командира 103-ї бригади ТРО, полковника Курка. Зрештою, це ще не остаточне рішення, і можуть, власне кажучи, його повернути назад, цього комбрига. Це тимчасове відсторонення, з'ясовують, що сталося. Ну, у нас буває теж часто таке, що там генерали між собою розбираються, хто ж відповідальний за той чи інший неуспіх, скажімо так, чи відступ з певної ділянки фронту. В цьому випадку вирішили, власне кажучи, відповідальність перекласти на командира 103-ї бригади. Хоча, наскільки мені відомо, бо я спілкувався із офіцерами, із військовими солдатами цієї бригади, в самій бригаді командира бригади Курка поважають, підтримують, ну і, власне, вважають, що ці от розбірки на горі, вони більше шкодять, ніж допомагають бригаді. Ну і, зрештою, важливо також
також пам'ятати, що 103-я бригада ТРО, вона більше 20 місяців на передовій перебувала в дуже гарячих ділянках фронту, дуже непростих, і ясно, що такий тривалий час перебування, вже майже 2 роки, більше 20 місяців на передовій, позначається і на комплектації бригади, і на втратах, і на інших, скажімо так, якостях. Тому потрібно проводити ротації, потрібно проводити докомплектацію, відпочивати, власне, нашим військовим, а подекуди це неможливо зробити. І от в цьому випадку, очевидно, у росіян була перевага у важкому озброєнні, важких калібрах, в танках, в артилерії, вони здобули перевагу на цій ділянці. Поза тим, повернемось до карти, от те, що сталося на цій ділянці, власне кажучи, Табаєвка-Крохмальне, це не щось критичне, яке впливає, власне, на ситуацію по всьому району, по оперативній ситуації біля Куп'янська, біля Сватового. Насправді ворога можна і треба зупиняти кількома кілометрами західніше, в районі Піщаного. І очевидно, що це і буде зроблено. Зараз уже бачимо, що російський цей прорив призупинився. Так, 2-3 кілометри росіяни змогли захопити в районі траси, однак далі не просунулися. А мета їхня, звичайно, що прохід до ріки Оскіл в різноманітних там ділянках, де можна переправу налагодити, наприклад, Кругляківка, Сенькове, ось тут був міст, і, власне, тут така вуща ділянка русла. От, ну, очевидно, що росіяни прагнутимуть сюди, от, власне кажучи, прориватися. Але ми бачимо, що це кілометрів 15, і цілком реально, і я думаю, що так і буде, вірогідно, що зупинять їх, власне, приблизно на цих же рубежах біля траси на Сватове, де зараз і ворожі окупаційні війська перебувають, де перебуває і лінія фронту. Ну, тим часом рухаємось далі південніше на Лиманський напрямок. Тут у нас продовжуються бої в районі Тернів'ям-Полівки. Підтягнули значні резерви на Криміну росіяни за останній час. Кажуть, що із далекого сходу підрозділи підтягнули. Ну і продовжуються штурми ворога в бік населеного пункту Терни. Вже не раз ми показували тут, як розбиває ворожу техніку 63-я, зокрема, бригада. І от знову кадри від цього ж підрозділу, від 63-ї бригади, яка відбиває чергову спробу росіян просунутися такою бронеколоною, бронегрупою по дорозі біля лісопосадки. Бачимо знищені ворожі танки, принаймні один точно там палає, горить. Крім того, і різні там бронемашини, якими підвозили піхоту, так само були підбиті, от детонує БК, і все це знову горить, російська техніка горить на дорозі біля Тернів. Але бачимо, що атаки окупантів не припиняються, за минулу добу 6 атак було відбито біля Тернів'ям-Полівки, як повідомляє наш генштаб. От, зокрема, і офіцер із Айдару, говорить снайпер, телеграм-канал пише про те, що окупанти зараз конкретно тиснуть у напрямку Торського. Це той же напрямок, та ж ділянка фронту біля Лиману. От Зарічне Торське, це у нас якраз ось ця дорога на захід від Кремінної в бік Лиману. І штурмують, власне кажучи, навіть великими доволі таки групами. В напрямку Торського малих груп вже нема, рухаються по 20-40 осіб, штук, як пише якраз Осман, і говорять снайпер телеграм-каналу. І, на жаль, сьогодні взяли двох наших бійців в полон. Ну, це вчорашній допис. Прийдеться нам складно до виборів у Росії. Зараз їм потрібні перемоги будь-якою ціною. Отже, відбуваються наші тут як леви, просто таки палять ворожі бронеколони, бронегрупи, але подекуди ворог кількісно суттєво переважає і теж має певні успіхи. По просуванню тут, як бачимо, біля Торського і Тернів немає успіхів росіян, ну, але бої дуже-дуже складні, як і на південь від Діброви в Серебрянському лісництві, як і біля Білогорівки. Поруч тут штурми ворожі продовжуються. Ну і далі до Бахмута. Коротко якраз поглянемо, що тут відбувається. Тут 4 атаки противника відбито за минулу добу, порівняно небагато, але знову ж таки це дуже складна ділянка фронту Богданівка-Хромове, де було найбільше ворожих атак зафіксовано за минулу добу.
І сусідня з нею ділянка якраз Іванівське, Хромове Іванівське. Отже, фактично це йде мова про ділянку біля Часів Яру, яку обороняють наші військові, де доволі складна ситуація. Ми про це говорили минулого тижня з конкретикою, що не вистачає БК, не вистачає, значить, снарядів, мін, аби ворога стримувати. Росіяни постійно сунуть, штурмують, атакують. І, власне кажучи, за минулу добу, може це якась перерва на неділю, лише про 4 атаки повідомляє наш Генштаб. Як правило, атак тут відбувається ворожих і штурмів за добу більше. Але ворога вдалося стримати. Знову ж таки, особливість рельєфу по цій ділянці полягає в тому, що Богданівка розташована у низовині, в ямі фактично, і перебувати в цьому селі безпосередньо є небезпечно, загрозливо і складно обороняти, власне, оцю територію. Далі вже починаються висоти навколо Часів Яру. І от там вже можна звідти вести, скажімо так, вогонь, контролювати цей район, низовину Богданівки, значно, так мовити, спокійніше. Однак за Богданівку теж зачепилися і тримаються наші військові, з усіх сил намагаються ворога стримати от зараз на тих рубежах, які бачимо на карті. Далі по Авдіївці, от, бо Кліщівка, Андріївка у нас там, без змін загалом, складно, але без змін. Але от в Авдіївці у нас були ворожі просування на півдні в районі Опетного. У нас все ще залишається ось цей апендекс, так би мовити, біля Царської Охоти. Це вулиці Соборна, Спортивна Чернишевського. Куди росіяни пробралися, як відомо, під землею, каналізаційними трубами і здійснили підкоп. Хоча сьогодні Віталій Барабаш, голова, начальник міської адміністрації військової Авдіївки, висловив свою думку, що насправді не так воно все тріумфально для росіян виглядало, як вони в своїй пропаганді намагалися подати, що тут немає якихось суттєвих ворожих завоювань, не взяли вони важливі опорники в цьому районі, які залишаються під контролем Збройних сил України. І загалом цей район з усібіч контролюють наші військові під вогневим контролем. Там росіяни перебувають, якщо якось вони там і з'являються десь невеликими групами, то їх відразу ж накриває наша артилерія і FPV-дрони. Але загалом по Авдіївці було відбито 21 ворожу атаку. За минулу добу це багато. Бачимо, з 74 атак 21 – це Авдіївка. Отже, тут найінтенсивніше ведуться бойові дії. Біля Новокалинового, Новобахмутівки ворога вдається успішно стримувати. Там ворожі штурми були невдалими і минулого тижня, як ми знаємо, стабілізували серйозну ситуацію по цьому відрізку фронту наші військові. Переважно про їхні просування окупантів, мається на увазі, йде мова якраз стосовно півдня Авдіївки, це Опетне. Зокрема, ось тут знову ж таки ділянка, яка зеленим кольором позначила, трохи її підгризли росіяни на північ від Опетного і зуміли просунутися на кількасот метрів на північний схід. Ну і крім того, біля самого Первомайського нібито були ворожі просування, успіхи, але по карті Deep State ми цього не бачимо. Лише от йде мова про дорогу від Пісків біля Невельського. Ось тут знову ж таки дійсно шматок було відгризано, що називається, окупантом. Ну, це доволі суттєво, метрів, напевно, 500-600, якщо чисто по трасі рахувати. Отже, ще одна така ділянка, бачимо, доволі таки активна. Це Первомайське, Невельське, повертається до нас на карту в контексті певних змін. Стосовно якраз ситуації біля Царської Охоти, то ми маємо відео від групи Хорн, Хорн Груп, такий є телеграм канал наших військових, які обороняють Авдіївку. От вони зняли крупно, доволі так детально ці три вулиці, той район, де росіяни з'явилися з-під землі, не мов з-під землі, але це в прямому сенсі. Вони вилізли от, власне, з каналізаційного колектора. І ось, власне кажучи, як показують ці три вулиці наші військові. Зблизька бачимо, що там дійсно така дачна садибна забудова, димляться всі будинки, вони всі розбиті, фактично артилерію дронами, постійно там ведеться вогонь. Ну і росіяни обстрілювали не один місяць той район, перш ніж туди прорватися. І пишуть наші військові таке. Це той район, про який всі так хвилюються. По суті, це передмістя Авдіївки.
а не саме місто, за яке зараз вони намагаються зачепитися. Для цього росіянам треба більше кілометра проплисти у брудній трубі і не задихнутися. Ну, але це для них легко, все ж таки, як вдома. А далі пробігти до околиці, не померти, з цим складніше. Якщо вийде добігти, то вони конають у першому ж сараї, до якого добігають. Вдень їх в піві вночі поховає разом з будинком Баба Яга. Ну, це такий великий дрон, який скидає боєприпаси різноманітні. Плюс працює артилерія. Ну, тобто, власне кажучи, військові наші пишуть про те, що ситуація контрольована, і ворога тут постійно накривають у цьому районі вулиці Соборної. Поза тим, вибити звідти росіян поки що наразі не вдалося. Ну, а далі рухаємося південніше, але перш ніж, власне, по фронту розказати про Мар'їнку і Новомихайлівку, згадаємо про те, що у нас відбулося. Що в нас відбулося біля Донецька в Іловайську, власне, там, а це навіть далі по карті, ось тут, біля Покровки, біля Іловайську, там було накрито, як ми знаємо, полігон російських кураторів, так, дронів, операторів дронів. Навчалися вони там доволі масово, велика група приїхала здавати іспит. Це була так сама так звана група судоплатівців, проєкту судоплатов. І от вони по цьому східному полігону там зібралися і намагалися, власне кажучи, вчитися літати на ударних дронах, на FPV-дронах. Їх, власне, виявила українська розвідка і накрили хаймарси. Телеграм-канал «Досьє шпіона» в деталях описав, які ж масштаби втрат росіян тут біля Іловайська на цьому полігоні. Отже, мова йде про те, що було нанесено удар трьома ракетами РСЗВ «Хаймарс», як пише цей автор «Досьє шпигуна», що шпіона телеграм-каналу. Відбувався цей момент іспит, екзамен операторів FPV-дронів проєкту «Судоплатов», і багато російських телеграм-каналів відразу ж таки звинували в халатності організаторів проєкту «Судоплатов», нібито вони розповсюдили секретну інформацію таємну про місце збору, координати, час і так далі. Однак пишуть, що ці звинувачення не зовсім відповідають дійсності, що цей полігон давно моніторять українські військові, українська розвідка, знаючи, що там часто збираються, власне, російські оператори дронів і інші окупанти. І власне, в цей момент знав, але очевидно про те, що іспит цей буде, і це не мова про те, що витекла інформація в той момент, в той день чи раніше, а моніторили, пасли, що називається, пильнували системно якраз за цим полігоном і готувалися. Відповідно, дуже успішно пройшла ця операція, прилетіли ці ракети в місце збору судоплатівців, і за уточненими вже даними загинуло 38 російських операторів дронів, їхніх там кураторів, їхніх, власне, вчителів, скажімо, тих, хто навчав їх, інструкторів, і також, власне, крім інструкторів, ще і величезна кількість, більша кількість серед загиблих, більшість – це ті, хто навчався, ті, хто мав воювати, бути операторами дронів. Крім того, ще 20 було поранено, тобто 38 загинуло, 20 поранило, і двоє зникло безвісті. Ну, очевидно, що там не було що збирати докупи, так би мовити. Ось така от весела історія з-під Іловайська, з-під Донецька і з цього полігону восточний, де вдалося ліквідувати цілу групу російських операторів дронів. Для росіян це дуже суттєва і відчутна втрата, оскільки підготувати таких от кадрів, цілу групу, це йде час, йдуть ресурси, а тут разом ще й з інструкторами вони були ліквідовані. Це доволі цінні такі кадри. Далі, стосовно Мар'їнки, власне, і Новомихайлівки розкажемо. Є, на жаль, просування ворога біля Новомихайлівки на північ від цього населеного пункту. Зараз ми побачимо в деталях, що тут відбулося. Тут був укріпрайон Звіринець, і, власне, росіяни дуже довго його штурмували. От і зуміли тут просунутися за останній час. Новомихайлівка зараз під загрозою оточення з кількох боків, з півночі і з півдня. Відповідно, обороняти це село стає все складніше. Ворог тут покращив своє тактичне положення, як ми бачимо. І після взяття укріпрайону Звіринець бої продовжуються вздовж лісосмуг у західному і південно-західному напрямках від цього укріпрайону.
Далі мета ворога – укріпрайон на ділянці дороги Мар'їнка і між Мар'їнкою і Новомихайлівкою. От, відповідно, вони будуть пробувати от в районі Побєди тут перерізати цей район і оточити Новомихайлівку, сусідню з нею Парасковіївкою, інші населені пункти. Отже, тут ситуація все більш ускладнюється, дуже багато ворожих штурмів, атак за минулу добу так само в районі Новомихайлівки, Георгіївки, Побєди. 22 атаки ворога, не менше, ніж у Авдіївці було відбито. Ну і коротко також про південь розкажемо. У нас ситуація розвивається в районі Новодонецького, Золотої Ниви, західніше біля Завітного Бажання. Тут були успіхи в наших військових, ситуація була стабілізована на Времівському виступі, але поруч, от між Вугледаром і Времівським виступом, є у нас ділянка біля Золотої Ниви, де теж відбувається протистояння з ворогом. Тоді от вдалося нещодавно підірвати тут міст в районі Новодонецького, очевидно, через ось цю річку, яка тут проходить рівно по лінії вогневого зіткнення, бойового зіткнення. Підривали цей міст, до речі, дроном наземним. Ми показували це відео. Дрон проїхав 4 кілометри і вибухнув під тим мостом. Однак, власне кажучи, всі сигнали розвідки, які надходять з цього району, вказують на те, що росіяни тут концентрують десятки тисяч резервів біля Вугледару і поруч на сусідніх ділянках і будуть пробувати так само, власне кажучи, прориватися в районі Новодонецького, тобто, умовно кажучи, на цьому напрямку, на цій ділянці, аби обійти Вугледар із іншого флангу, власне, із заходу так само, і тиснути вже на цей район Вугледару з кількох боків, ну, а далі до Курахового теж від Мар'їнки прориватися. Тобто, завдання захопити південну частину Донецького цього району ведення бойових дій ворог перед собою ставить і намагається його втілити. Чи вистачить, так би мовити, резервів, запасу, це наразі питання невідоме, але розвідка доповідає, що ситуація стає все більш напруженою. Отака от у нас історія стосовно фронту. Інші напрямки ми сьогодні оглядати не будемо, детальніше на них зупинимося в найближчі дні. Сьогодні так доволі детально розібрали найгарячіші ділянки фронту. Про Іл-76 поговоримо так само, я думаю, детальніше завтра, може буде більше даних, оскільки наразі ми маємо лише підтвердження списку імена з полоненими і той факт, що обмін готувався і мав бути доволі масштабним. Більше нових даних за останній час не з'явилося. Ну і фактично зараз головна версія полягає в тому, що все ж таки з українського боку літак збили, хоча прямо ніхто не брав відповідальність на себе, але бачимо, що командування різноманітних наших військових відомств і спецслужб не прямо заявляє про право України захищати свій повітряний простір і збивати повітряні цілі в районі Білгорода. І Росію ніхто з боку українських офіційних осіб, ані військових, ані політичного керівництва, не звинувачував у збитті цього літака. Мова лише може йти про провокацію з боку Росії або недоведення до українського командування відомостей, даних, інформації про перевезення військовополонених біля Білгорода. Отже, тут ще багато питань стосовно того, що відбулося. Однак, бачимо, що наразі доволі таки трагічна картина вимальовується. Ще зачекаємо в найближчі дні, можливо, з'явиться щось нове, і завтра до цієї теми повернемось під час наших оглядів. На цьому дякую за те, що дивилися від початку до кінця наш огляд. Не забувайте про коментарі під відео, про лайки. Це все допомагає нам працювати і збільшує нашу аудиторію. Побачимося завтра під час нового огляду карти бойових дій.